Маніфестум – це команда українських креативників з великою історією. Нам більше 8 років, а все починалося ніби вчора. Тисячі відео, мільйони переглядів, сотні кастингів, сотні локацій, райони, квартали, зйомки на станціях. В об'єктиви операторів Маніфестума потрапляли десятки зірок, які не боялися бути справжніми. Уяви собі світ, в якому за тебе вже все вирішили. Нам довіряють своє обличчя політики. Відкривають свої серця діти і люди похилого віку. Ми літаємо над містами, витримуючи в кадрі золотий перетин. Наші аніматори проєктують персонажів та самобутні форми, які тільки доступні людській уяві. Постпродакшн ніколи не спить, створюючи магію вдень і вночі. Ми допомагаємо людям і брендам бути почутими і розповідаємо історії, які завойовують серця людей. Довіра – це головне, за що ми вдячні кожному клієнтові. Наш маніфест – створювати унікальний контент, який змінює свідомість.